Знову осінь, і знову в нас свято врожаю. Наша церква святкує сьогодні жнива. Я вас, друзі, в цей час всіх сердечно вітаю. Ви прийміть в простоті мої щирі слова. Ми зібрались велику і дружню родину, прославляємо Бога, співаємо пісень. Як нам добре разом ці єднання хвилини в цей осінній, погожий і сонячний день. А на струнах душі бринять ноти мінорні, тільки Бог так глибин доторкатись може. Нагадати я хочу цей день неповторний, більш такого не буде ніколи уже. Бо для когось, можливо, ця осінь остання, може, хтось же востаннє прийшов у цей дім і припиниться тут, на землі існування, і не стане кінець у житті цим земнім. Я пригадую тих, кого з нами немає, ще недавно були і займали місця. Вони в хорі небесному пісню співають у просторах небесних, в оселях Творця. Тож цінуймо ці миті земні, нетривалі, дорожімо завжди кожним прожитим днем. Пробачаємо образи і кривди бувалі, ми лиш раз, тільки раз в цьому світі живем. Не завжди на землі буде літо Господнє, прийде час і збирання плодів, і біда буде тому, хто жив безтурботно, та плоди для Христа принести не зумів. Ми не знаємо, що завтра усіх тут чекає, бо може перерватись життя в кожну мить. Прийдуть Божі жнива, і тебе він спитає, де твій плід, що в скарбниці сердечній лежить. Що ти сіяв, що виростив, будеш збирати, тому добре насіння завжди розсівай, бо від Бога отримає кожен заплату, одні підуть у пекло, а інші у рай. Я б хотіла, щоб всі, хто сидять в цьому залі, були вічності з Богом у місті святім, де минуться спокуси, тривоги, печалі, буде радість і втіха навіки усім. Осінь. Листя пожовкле з дерев облітає, відлітають в далекі краї журавлі. Хай осіння пора нам тепер нагадає, ми лиш гості дочасні на грішній землі.